Книжка спогадів Максима Славінського «Заховає в серці Україну». Максим Антонович Славінський народився в Ставищі в 1868 році, 12 серпня, а за новим стилем 24 серпня. Тобто сучасний День Незалежності України. Спогади, гортаючи сторінки життя. Частина перша. Перші враження. Тітка. Дитяче товариство. Сторінка 201. Мої спомени про Київ зачинаються з осені 1877 року, коли мене привезли туди віддавати до гімназії. Було мені тоді 9 літ, і мої батьки хотіли, щоб я вступив до першого класу. Але це бажання зісталося марною мрією. По-перше, тому, що іспити вже були скінчені. А по-друге, ще й тому, що я на тих іспитах, напевно, був би провалився. Бо ж коли моя тітка-вчителька, якою я мав жити, стала мене на всяк випадок іспитувати, то виявилося, що хоч і дуже добре знав з науки все, що потрібно було для першого класу, в тому числі й російську мову, але говорити цією мовою я зовсім не вмів. А читав, як казала тітка, малоросійщиною. Мене це самого тоді здивувало, бо ж я таки читав деякі російські книжки, учився з російських підручників, все добре розумів і навіть диктанти не зле писав. Лише пізніше я втямив, що це була цілком природна річ. Російської мови я вдома ніколи і ні від кого не чув, бо навіть і наш учитель з церковно-парафіяльної школи, місцевий диякон, як я міг потім констатувати, говорив такою мовою, що й годі було назвати російською. Тому того таки вечора було вирішено, що я зістанусь у Києві безвиїзно на цілий рік до майбутніх іспитів, щоб навчитись міської мови, бо знов же казала тітка моїй мамі, якщо я літом поїду додому, то малоросійщина знову обсадить мені голову. Мама з тим мусила змиритись. Мусив скоритись я. Бо в нас в родині не було того звичаю, щоб діти сперечались у чому-небудь із батьками. Особливо з мамою. Поплакав я, щоправда, трохи мамі в спідницю, але почувши від неї, що хлопцеві не годиться такої слабкості виявляти, особливо в чужій хаті, перестав. Витерши очі кулачками. За що й почув від тітки перший, досить лагідний реприманд. Що втиратися треба не кулачками, а хустинкою. Бо інакше, мовляв, нащо вона дурно лиратиме в кишені? Хоч до цього часу, крім рідних ставищ, навколишніх сіл та білої церкви, я ще нічого не бачив, але мушу признатися, що приїзд до Києва не зробив на мене якогось особливого враження. Їхав я з мамою візником з вокзалу, як звичайно, спочатку дамбою колишньої Безаківської вулиці. Не знаю, як її звуть тепер. Потім повернули направо вгору бульваром, нині Шевченківським. Знову повернули, на цей раз уліво. Виїхали на Фундуклівську,
І навіть доїхали додому Шедельна, на розі Хрещатика, де жив наш земляк, книгар бурмистрів, що в нього вчився мій старший брат Тодор. Там ми спочили, умились і поїли, розпитались про адресу тітки і пішли до неї. Без речей пішки на Велику Васильківську вулицю, де вона тимчасово перебувала, бо й сама з чоловіком недавно перед тим переїхала до Києва. Їдучи візником, я уважно придивлявся до всього, що ставало на дорозі. І Київ мені з'явився зовсім не таким, яким здавався він мені на основі частих переказів про нього, що я їх чув від батька, від матері та наших сусідів, що ходили до нього на прощу чи їздили у своїх справах. У Києві, на мій погляд, церкви мали стояти одна на одній, і між ними великі муровані палаці і усякі чудеса. А ми за цілу дорогу не бачили ні одної церкви, ні палацу, ні костелу. Бо Володимирський собор на бульварі тоді ще стояв у риштуваннях, а університет ми обминули. А втім, навіть у нас, у Ставищах, на одному майдані було дві церкви. І то одна наша парафіяльна така гарна, мурована, і костьол теж дуже гарний. Були на тому ж майдані і два палаци Браніцького. Муровані, великі і гарні. А тут, щоправда, багато мурованих будинків, але невеликих. Що їх і в Білій церкві є також досить. Кругом видно були сади. Це так. А на бульварі росли тополі. Але і в нас у Ставищах, на широкому шляху до Умані, що перерізував ціле містечко, росли такі берези та шовковиці, яких я тут не помічав. А садів у нас теж було скільки хочеш. І великих біля палаців, і менших біля кожної хатини. Та й наш власний сад був непоганий. Вулиці тут були бруковані. Без пороху, а в дощ, мабуть, буде з болота. Але як-то мусять від того каміння боліти у ноги у коней, навіть у кованих. А тут вони всі на чотири ноги, на підковах, хоч до зими ще й далеко. А як те каміння гуркотить. І поговорити не можна. Трохи нібито вразив мене Хрещатик, бо сам там була сила візників і людей. Але я й не це зараз же знайшов прирівняння, що у Ставищах на ярмарку буває ще завзятіше, ніж тут. А що тут люди по-панському всі вбрані? І повози ліпші? То нічого дивного в тому немає. Бо ж Київ таке велике місто. А Ставище всього лише містечко. Цей примітивний скепсис щодо Києва в мене дуже скоро розвіявся. Бо прийшов я з мамою цілу так звану Прочанську дорогу
від Самсона і братського монастиря до Флорівського, а далі на Андріївської церкви Святої Софії, Трьохсвятительської і Михайлівського монастиря, аж до Лаври, зі дзвіницею та печерами. Побачив я великі сади, чудові будинки, незвичайні краєвиди з Дніпром і без нього. Щоправда, згаданий скепсис селянської дитини іноді й пізніше прокидався в мене. Так, коли мені тітка якось показувала золоті ворота, то я дивився і щемності мовчав. Мовчав. Але в голові вставали думки. Які ж це ворота? Через них і добрий віз не переїде. Особливо зі снопами. То й стоять вони на горбочку. До них не можна й під'їхати. Можна лише підійти по сходах. Та й не золотом вони вкриті. А якоюсь зеленою бляхою. А втім, усі легенди, що їх я ще зовсім малим чув вдома про Київ та його чудеса, ожили в моїй душі. Засяяли над реальним Києвом і злилися з ним. Ясна річ, що цей процес відбувся в мене не за один-два дні, не за один-два роки. Тягнувся він багато літ. І все поглиблювався. А коли скінчився, і до вказаних поглядів доданий був ще й третій, історичний, то всі вони історичний, легендарний і реальний утворили єдиний, живий і нероздільний образ Києва. Цього прекрасного і неповторного, мабуть, міста в Європі, що в ньому нараз і навіки закохався кожний, хто б він був, особливо українець. А особливо українець. Коли він певний час поживе в ньому, і хоч трохи пізнає сучасну красу і красу його минувшини. За моє досить довге життя я мав тому свідоцтво від людей в літературі, у москалів, поляків, французів, німців, англійців та інших. Закохався в нього і я. І став він мені рідним, може навіть ріднішим, ніж мої рідні ставища. Що їх я ніколи, ніколи любити не переставав. Максим Славінський. Заховаю в серці Україну. Поезія, публіцистика, спогади. Київ, 2002 рік. Ставищенська центральна районна бібліотека.